27 годин дороги потягом та автобусом. Так до Меджибожа зі Швейцарії діставався волонтер Пол Робертс. Хлопець каже, в Україні вперше. Приїхав, аби більше дізнатись про українську культуру. У Меджибожі він та волонтери міжнародної організації SCI допомагають археологам. Ми багато чого зробили. Нам навіть дозволили проводити археологічні розкопки. Я був дуже здивований. Моя головна мотивація була поїхати туди, де я ще не був, та познайомитись з людьми, з якими я б продовжив спілкуватися. До того ж, я ніколи не був так далеко від дому. Тож подорож до України – це пригода для мене. Еліан Прайсвік також приїхала на Хмельниччину зі Швейцарії. До цього побувала в Ужгороді та Києві. Я планувала долучитися до цього табору в будь-якому випадку. Я була в Україні до цього. Я думаю, це прекрасно. Тому що якби я відпочивала на пляжі, мені було б нудно. Це є археологічна розвідка. Тобто це шурф, який береться навколо замку. 14 або 16 таких ям виривається, щоб побачити, де закінчується стіна. Тобто археологам цікаво дізнатися, як взагалі будувалися ці стіни, коли, де вони закінчуються. Саме такими розкопками і займаються ці волонтери. У Меджибожі вони працюватимуть до кінця цього тижня. У нас є представники з Фінляндії, Італії, Швейцарії, ще Іспанії, ну і Україна. Люди одразу ж вирішили, зробили систему якусь собі, тобто вони конвеєрним методом один копає, потім інший копає, потім інший носить. І коли ти так разом і відпочиваєш, і працюєш, все дуже швидко. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.